Король транспортів був зацікавлений у депортаціях. Король таборів перейнявся ідеєю організації трудових колоній і не хотів, щоб транспорти вивозили євреїв, які знадобилися б йому для праці в трудовій колонії. Косо, Конка, Вашек і Печух – ці імена звучать лиховісно ще й через десятки років. Перед очима в мене й досі стоять директиви, накази та офіційні листи, які розносять по всій Словаччині повідомлення про ліквідацію євреїв і які підписані їхніми іменами. Вашек мав вигляд добродушної людини, нагадував фальстафівський сибарицький тип сільського ласолюбця. Юліус Печух був стрункий, з видовженим обличчям аскета. Він нагадував єзуїта, який відмовився від своєї святої місії і повернувся до морського життя, але все ще палає священним гнівом і натхнений високими ідеалами. Вашек і Печух – то був Олімп. Вони сиділи десь високо і далеко від нашого табору, до якого поблажливо зійшли, шанувавши його своїм візитом. Вони були високо, там, де велася складна гра долею єврейства. Через їхнє посередництво наше життя дотикалося словацького уряду. Ейхмана, Гімлера і Гітлера. Через них ми як товар, як об'єкт спекуляцій, опинилися у тенетах інтриг та всіляких махінацій, шахрайств та групових битв між зверхниками. Начальником найменшої трудової колонії у Вигнях був якийсь Гіндл, якого пізніше замінив вахміст Лейтнер. Гіндл запровадив покарання жінок палицями по оголених сідницях. Для чоловіків це вважалося нормальним покаранням у всіх таборах. Імріх Вашена мав репутацію майстра своєї справи. Він випивав, брав хабарі, віддавав накази про фізичне покарання. Спершу працював комірником у Братиславському магістраті і водночас був надзбройником Глінкової гарди, одним із засновників та організатором безчинств у Братиславі. А надто в 1939 році, які мали довести, що в обчекриженій Чехословацькій республіці чехи не здатні утримати порядок, контрабандно привозив зброю з Австрії. Він також був доказом того, що любов до ближнього можна собі купити. Коли концентраційні табори перетворилися на трудові колонії, Імріх Вашена, богобоязний проказувач молитов у голос, заслужений борець за самостійність, кандидат у депутати, герой Вашена став начальником трудової колонії у Середі. До свого нового призначення він поставився як патріот і як ділок. Як патріот він був дуже суворий, але для нього важило, щоб колонія процвітала. Хабарі були для нього законним прибутком, який належався йому по праву. Він постачав сорочками арізовану крамницю в Братиславі. Ті сорочки безплатно шили євреї у колонії в Середі. З посади начальника колонії його змістили аж у березні 1944 року. Цю операцію здійснив Юліус Печух. У протоколі про передачу табірного інвентаря, складеному з дивовижною педантичністю, говорилося, що під час передачі на складі боєприпасів виявлено нестачу патронів, що всі гумові кийки поламані. Вашена виправдовувався, що кийки поламалися під час виконання служби, а патрони витрачено під час стрільби у євреїв, які тікали, у собак і птахів. Це була лише часткова правда, але як відмовка це всіх цілком влаштовувало. Вашену відкликали не через поламані кийки та недостачу патронів.
коли він поїхав з протестом до міністра внутрішніх справ Олександра Маха, той йому дорікнув, що він погруз у корупції, що зловживав своїм службовим становищем і робив гешефти з євреями, що наказав безплатно виготовити собі в табірних майстернях меблі. Вашина не здався. Гріх із меблями визнав. Але вони, мовляв, були зовсім прості, тим часом як інші можновладці веліли виготовляти для себе значно розкішнішу обстанову та ще й оздоблювати її інкрустацією. Дружній візит Вашини до трудової колонії в Новаках мав драматичний перебіг. Ще під час служби в армії я навчився грати на гітарі. Я міг акомпанувати співакові, гармоністові або скрипалеві, якщо мені сказали наперед, у якій тональності грати. Наша капела, як правило, складалася з трьох осіб. Це був дуже малий склад виконавців. Піаніст і гармоніст Золтан Блюм був талант, який зламався раніше, ніж устиг розвинутися. Його вбили. Другим членом розважального тріо був барабанщик Крівачик, відомий вже тоді в світі легкого жанру, колишній власник оркестрів з уславленими зірками. Його стихією була музика, і в суворому табірному середовищі він страждав. У таборі були також його брат і висока світловолоса туберкульозна дружина, якою він ніжно й терпеливо піклувався. Він був несприйнятливий до зла, зовсім не визнавав фальші. Не міг зрозуміти, чому люди такі злі. У картонажній майстерні виконував механічну роботу, але коли сідав на свої барабани, тарілки та віброфон, то обертався на суверенного диригента, який оглядає свою капелу, наче полководець військо. Третім був я. Крівачик щоразу пошепки повідомляв мені тональність, у якій будуть співати або грати. Тож моє монотонне вдаряння по струнах здавалося цілком природним складовим елементом музики. Хоч я вмів видобути зі струн лише основні акорди. Нашій тричленній капелі довелося виступати в начальницькому бараку під час візиту губернатора Середі Імриха Вашини, де його прийняв Полгора разом із деякими членами єврейського комітету. Вашина міг бути і добрим різником, і професійним жлуктилом пива, або тим і тим воднораз. Невисокий, кремезний, руки як у борця, черево кругле і куці товсті ноги, широке обличчя, мов би намащене або натерте лаком для полірування меблів. Полгора поруч Вашини виглядав усе одно, що Аполлон поруч череватого Сілена. Він перевершував його в усіх відношеннях, окрім здатності пити, і пропорційно до зростаючого алкогольного сп'яніння давав йому це відчути. На Вашину Полгорине глузування не діяло. Він знав, що Полгора інтелігент, і що там, на горі, де в них обох був гардиський Олімп, Полгора високо не котирується. Вашина належав до тих гардистів, які різали і рубали до крові, як співалося в гардиській пісні, яких не мучили богемські суперечності, як Полгору. Вони служили, як годилося, в ім'я Бога і в ім'я нації. Йому було чуже почуття меншовартості, і він зі співчутливою усмішкою сприймав полгорені пориви і нешанобливі висловлювання на адресу братиславської влади та її орударів. Самовпевнено репрезентував верству, яка мала кон'юнктуру. Обидва губернатори розважалися дотепними діалогами. Після одного з таких діалогів бенкет і пиятика закінчилися конфліктом. «Мої жиди вміють краще грати». «На дримбі, не задавайся. Тобі було легко, бо ти прийшов уже на все готове.
«Усе, що ти тут бачиш, я збудував з нічого. Тут нічого не було, крім порожніх бараків, і тільки інженер-будівельник Грегор копався у землі з кількома євреями, наче кріт. Щось ти не виглядаєш стомленим. Зате в тебе вигляд морської свині». І цього було достатньо, щоб вони сікнулись один до одного. Мюллер завбачливо відтяг Полгору, бо Вашина був би легко дав собі з ним ради. Полгора з цього погляду був аматор. Серецький губернатор спокійно розкинувся на стільці, перехилив чарку і наказав нам грати для нього. Блюв знав пісеньки, яких співали у винних погрібцях у Західній Словаччині. Сентиментальні пісеньки, які можна було заграти тільки на чотирьох близьких тонах і горлати у зворушливому двоголосому або триголосому супроводі. Це визнання було адресоване, звісна річ, насамперед Блюмові, який награвав Вашині мелодію, щоб той розслабився і щоб знову не дійшло до конфлікту. Але Вашина був надто досвідчений у всьому, що стосувалося євреїв. Фюрстові він сказав приблизно таке: «Я бачу, що ви вже тримаєте начальника в своїх руках, фюрсте. Одначе ви можете й прорахуватись. Він багато меле язиком. Мої жиди також думають, що тримають мене в руках, але вони помиляються. Це я тримаю їх у своїх руках. Вони будь-який привілей трактують лише як щабель до наступного. Підповзають, підкладають свиню, прикидаються приниженими, хоча з великою радістю задушили б мене. Такі ненаситні, досягши певного щабля, прагнуть піднятися на наступний і ще вищий щабель. Коли вони забираються надто високо, їх треба звідти зіштовхнути туди, де вони до цього перебували. І вони починають знову. Пильнуйте, фюрсте, щоб його не зіштовхнули разом з вами». «Кого це можуть зіштовхнути?» – заревів Полгора, вийшовши з сусідньої кімнати в супроводі Мюллера, де той намагався його заспокоїти. «Кого можуть зіштовхнути ти, морська свине?» Він потягся рукою до револьвера, але був надто п'яний, і Мюллер рішуче йому в цьому перешкодив. Йому пощастило знову вивести Полгору з кімнати. Обличчя Вашини лисніло, наче свіжо закопчена шинка. «Цьому жидові я переламав би обидві ручки, якби він спробував до мене сікнутись. Якщо ви хочете мати з Полгори барана, фюрсте, то ніхто не повинен бачити, що ви тримаєте його в своїх руках, і що він – лайно. Ви дорого заплатите, фюрсте, дуже дорого. Запам'ятайте ці мої слова». Він увесь час звертався до фюрста і не помилився. Фюрст справді був тут авторитет. Потім Вашине знову обернувся до нас, і ми мусили грати. Він пив до пізньої ночі і горлав пісні про білу ружу, яка розквітала, про теслярів і про арештування, по якому ходила його відрада. Другого дня, коли губернатори зустрілися знову, виспані і протверезлі, Вашина сказав Полгорі: «Коли запрошуєш гостей, то не напивайся, як свиня, а якщо вже нап'єшся, то не тиліпай язиком. Можеш натрапити на гостя, який скрутить тобі в'язи». Після цього обидва виструнчилися, віддали один одному по римському честь і розійшлися. За винятком скинутих угору рук, у цьому не було нічого римського. Ми тоді навіть не здогадувалися, що слова Вашини незабаром збудуться. Спочатку гардисти збунтувалися проти Полгори.
А відтак справа дійшла до великого розсліду, після якого Мікулаша Полгору замінили жандармським вахмістром Йозефом Швітлером. На цьому не скінчилося. Усіх гардистів було замінено жандармами. І нарешті замінили Швітлера унтер-офіцером Йозефом Гапчаном. За влади останнього 1944 року завершилася історія новацького табору. Усі ці події відбулися протягом 2 років. Ішлося про мініатюрні зміни у гардистській владі, але нам, мешканцям колонії, вони видалися подіями історичної ваги. Подія або пригода, яка одній людині чи певній групі людей видається дуже важливою, іншій людині або групі людей вона може бути цілком байдужою. Вважати пригоди, що мали місце в одному з незліченної кількості однакових або подібних таборів, за події – марна справа. Щоб якась маловідома географічна точка опинилася в центрі уваги і була зафіксована в історії, вона має бути справді незвичайною або знайти свого письменника. Світ із жахом в очах дивився на поля битв Великої війни, бо там вирішувалася його доля, а новаки були для нього лише незначним епізодом. Однак новаки були нашим життям. Для полководця подією є виграна або програна битва. Для археолога – знахідка. Для вченого – успішний експеримент. Для відкривача – новий континент. Для мисливця – здобич. Подією є також перше кохання, пожежа, повінь, народження сина чи смерть близької людини. Події, які торкаються всіх і які переживає все суспільство, трапляються рідко. Навіть війна не зачіпала всіх однаковою мірою. Одного дня до табору потрапила урядова газета, у якій писалося про те, що вистава оригінальної оперети на сцені Національного театру в Братиславі стала культурною подією, в якій узяла участь еліта політичного і культурного життя. Нам було байдуже до цієї події разом із переліченими особами, так само, як учасникам цієї події було байдуже до нашого становища. Ми жили в одній і тій самій країні, але іншим життям, в іншому світі, в інших координатах. Коменданти єврейських таборів поза їхніми межами були нічим непримітними людьми, але в таборах вони були панами над нашим життям. До того, хто і як правив у нашому малому світі, нам було небайдуже. Бунт гардистів стався на Миколая в грудні 1942 року. Полгора вирішив відсвяткувати свої іменини і наказав подбати про частування і музику. Мікулаш Полгора був холерик і не владав над своїм настроєм, який у нього дуже часто мінявся. З його підсвідомості на поверхню почали пробиватися агресивність і почуття провини. Спершу лише у вигляді самоіронії і розмов про те, що євреї його повісять, і що іншої долі він, зрештою, і не заслуговує. Зразу після цього він затіпався від гніву, що в його долі звинили євреї. Якби не було євреїв, його руки були б чисті. Потім того пойняв жаль до самого себе, і він заспівав пісню про свій маленький розмальований домик, якого вже пропив. Всупереч полгореній забороні, фюрст послав гардистам до вартівні випивку. Він розумів, що коли не дати їм випити, станеться біда. Його передчуття виявилося слушним, бо кілька пляшок алкоголю для них були все одно, що крапля води для спраглого подорожнього.
Їх вистачило хіба для того, щоб розлютити гардистів на Полгору, який забавляється з жидами, тим часом, як вони мусять у дощ і в сніговицю ходити вздовж огорожі з колючого дроту, стояти біля табірних воріт і охороняти цю його забаву з жидами. Гардист Копецький прийшов повідомити, що хлопці хочуть поговорити з комендантом. Полгора послав його під три чорти. За хвилину різко розчахнулися двері, і до кімнати з криком і кийками в руках вдерлося кілька підхмелених гардистів. Вони почали обсипати Полгору і євреїв лайками. Полгора не звертав на них уваги і навіть не глянув у їхній бік. Почекав, поки з них вихлюпнеться перша хвиля люті, а тоді підвівся і закричав: «Геть!» Гардисти чекали чого завгодно, що на них нагримають, що їм докорятимуть, що спробують заспокоїти, а можливо й пригостять. Напад Полгориної люті їх ошелешив. Вони позадкували до порога і вийшли. Останній з них спромігся тільки на те, щоб гучно грюкнути за собою дверима. Полгора повернувся на своє місце, глянув на нас водявими очима і наказав грати. Та бажання забавлятися і веселитися ні в кого з нас не було. Не було його й до того, як до кімнати вірвалися гардисти. Кожен радів, що транспорти поки що не відправлятимуть. Але кожен уже кілька разів пережив свій від'їзд до Польщі. Кожен із присутніх уже втратив когось зі своїх близьких, якщо не всю родину. Запевнення, що транспорти до Польщі більше не підуть, трималося на хиткому ґрунті, який першої ліпшої хвилини міг легко захитатись, бо це залежало насамперед від бажання тих, хто був над нами. Це розуміли євреї так само добре, як і Полгора. Його запевнення було для нас слабкою запорукою. Полгора пив і вів монологи про своє непевне, прокляте майбутнє. Фюрст умовляв його помиритися з гардою. Полгора не відводив від нього свого непорушного погляду і безперервно повторював: «Ви мудрий, фюрсте, але ви нікчемний боягуз». Фюрст не був боягуз, він потерпав за людей у таборі. Гардисти ще спали, коли Полгора з'явився у вартівні, де мене після прибуття до табору Великий В привітав добре відваженими ляпасами. Він вигнав їх на двір, наказав вишикуватися усім загоном, прискіпливо оглянув увесь барак і пригрозив, що покарає, оштрафує їх або звільнить зі служби. Усіляко лаяв гардистів, що вони, мовляв, нічого не розуміють, що вони тяжко поплатяться за вчорашній бунт і образу його особи перед пархатими жидами. Пополудні до Полгори прийшла делегація гардистів з проханням вибачити їх. Заслуга в цьому примиренні на прохання фюрста належала інженерові Грегору. Надвечір відділ провіанту одержав наказ послати достатню кількість алкогольних напоїв у гуртожиток гардистів на об'єкті номер 1. Нашій капелі теж було звелено у визначений час з'явитися до караульного приміщення. Весь загін гарди ще завидно вишикувався у повному параді на честь Полгори, а арійське дівча з недалекого села Кош продекламувало віршика і піднесло Полгорі букет квітів. У таборі було багато й своїх таких дітей, але поздоровиця мусила бути арійкою. Святкування іменин закінчилося гульбою. Полгора сів на почесному місці разом з арійським табірним начальством. Вечеря примирення почалася з привітання Полгори та його почту, інженера Грегора, бухгалтера Панака. Полгора відповів промовою про одностайність, про одне національне серце, яке б'ється в різних тілах,
про наміри влади використати євреїв у праці на благо держави, про передбачливість вождя та інших лідерів. Ця промова нічим особливим не відзначалася. Полгора говорив про цілком банальні речі. Присутні були в піднесеному настрої, і те, про що просторікував Полгора і про що він волів мовчати, їх цікавило мало. Ми грали тужливих пісень, бо після перших чарок настрій у всіх був сентиментальний. У міру зростання кількості випитого ми нарощували темп. У завершальних фазах вечірки найкраще проявляв себе вже хіба крівачик зі своїми барабанами. Мелодії вже ніхто не дотримувався. П'яні голоси фальшивили, а ми зі свого боку лише сяк-так намагалися не збиватися з ритму. Коли гардисти затягли тужливу сентиментальну мелодію, свої здібності продемонстрував Блюм, приграючи на гармонії. Своєю грою він іще дужче підсилював зворушення та розчуленість гостей. Вечірка закінчилася, як усяка нормальна вечірка, бійкою. Я на хвилину навіть забув, що я в таборі. Один із підпилих гардистів порушив урочистий акт примирення і почав викрикувати на адресу Полгори, що той тягне руку за жидами. Полгора багато пив, але розумів, що повинен зберігати. Незабаром підвелися й Грегор із Панаком. Гардисти залишилися самі зі своїми змішаними почуттями. Їм було неприємно, що вони запросили до себе коменданта табору й образили його. Злість обернулася проти гардиста, який зневажив Полгору, хоча вони теж думали так само, як і він. Войовничий запал не покинув підхмеленого гардиста і після того, як Полгора пішов. Уже не пригадую, хто вліпив мені першого ляпаса, бо після нього на мене посипався град потиличників, стусанів та копняків, і я впав на підлогу. Конфлікт набув групового характеру, бо в гардисти знайшлися захисники. Про першу причину було забуто, оскільки за хвилину почали битися терховчани з загорчанами і тринчанами. Билися, не розбираючись, хто кого. Блюм обрав слушний момент і зник. Йому не важко було втекти з гармонією. Ми з Крівачиком залишилися відрізаними у кутку барака, далеко від дверей, і не могли пробитися крізь чорну масу. Крівачик із барабанами і вібрафоном уже взагалі не міг нікуди навіть рухнутись. До того ж він потерпав більше за інструменти, ніж за себе, хоч, мабуть, бачив таку бійку вперше в житті. У моїй пам'яті раптом зринув вислів із антиєврейської статті в урядовій газеті. «Арійський дух, героїчний, расовий менталітет євреїв, гендлярський». Війна тільки підтверджувала мудрість цих слів. Коли поруч нас на підлогу впав гардист, уніформу якого розірвали на дві рівні половини, Крівачик злякався, покинув свої музичні інструменти на призволяще і, пригнувшись, залишив арену лютої бійки. Я подався за ним зі своєю гітарою. У коридорі нас помітив один із гардистів, вихопив з моїх рук гітару і тицьнув її Крівачикові. Тут же заштовхнув його до бічної кімнати, примусив випити і наказав грати. Крівачик не вмів грати на гітарі, але мусив. Він недбало ударив по струнах, і гардист загорлав якусь пісню. Коли він її доспівав, Крівачик мусив знову випити, і п'яне горлання під немилозвучне бринькання по струнах повторилося. Бійка тим часом тривала.
Тепер вона перенеслася в коридор і за межі барака. Нам із Крівачиком не можна було й носа виткнути за двері, бо ми легко стали б громовідводом. Нарешті нам пощастило втекти. На кожному розі барака стояли великі бочки для дощівки на випадок пожежі. В одній із них якийсь гардист топив іншого, занурював його голову у воду і раз по раз повторював: «Скажи це ще раз!» Той, кого він топив, не міг вимовити вже ані слова, бо був п'яний як чіп і не відчував навіть того, що його голова занурюється в життєдайну воду. Доки тривала ця бійка між гардистами, я не знаю. Але коли другого дня пішов на об'єкт номер 2, фюрст розповів мені, що Полгора знову на коні. Він лаяв гардистів на всі заставки, що вони не вміють поводитися, що вони грубіяни й забіяки, і що він звільнить всіх шкідників та скиглів. Це був його улюблений вираз. Полгора й справді зробив це, але незабаром до табору приїхала слідча комісія на чолі з Юліусом Печухом. Змістила Полгору і замість нього посаду коменданта табору зайняв вахміст жандармерії Йозеф Швітлер, чиє ім'я до того нам було відомо лише з телефонограм, що надходили з горизвісного 14-го відділу Міністерства внутрішніх справ. Зміщення Полгори і призначення Швітлера свідчили про те, що позиції Юліуса Печуха почали зміцнюватися. Разом із Полгорою з табору змушені були піти також Мюллер та Секелі. Печух вважав їх злими геніями Полгори. На переворот у таборі вплинув також донос про чорний фонд. Усі знали, що такий фонд існує. І Печух теж. Фонд зберігся й після перевороту. Він і далі служив первісній меті і насамперед тим, хто брав участь у його створенні. До зміщення Полгори спричинився, мабуть, і конфлікт з гардистами. Подейкували, що донос про зловживання службовим становищем і про особисте збагачення вийшов від них. На підставі телефонограми з 14-го відділу Міністерства внутрішніх справ Словацької Республіки начальник трудової колонії для євреїв у Новаках Мікулаш Полгора разом зі своїми гардистами відправив 22 вересня 1942 року ще один транспорт. Цей транспорт був найсумніший з усіх тих, що відійшли раніше, бо змушені були від'їхати люди, які зжилися з надією, що врятуються, які за короткий час звикли один до одного і до табірного життя. Коли відходили транспорти з об'єкта номер 1 із концентраційного табору, то ними відправляли переважно людей, які не знали один одного. Тепер повинні були від'їхати з нашого середовища ті, з ким ми пережили весну і літо. Усі надії й скруту, усі радощі й турботи табірного життя. У таких умовах прожитий тиждень видається роком. Коли надійшло повідомлення, що транспорт із Жиліни треба доповнити 400 людей із табору Новаки, що ця кількість людей мусить від'їхати, хоч би навіть завалився весь світ, так телефонували від імені короля транспортів Антона Вашика. Табір охопила паніка, бо ніхто не міг знати, кого внесено до списку приречених на вивезення. На 22 вересня того року припало найбільше іудейське свято – Йом-Кіпур. У цей день людині слід замислитись над своїми гріхами, покаятися, що свідомо чи несвідомо вчинила зло, а також постувати і в смиренні примиритися з людьми і з Богом. У такий день слід пам'ятати про Божий голос, опосередкований через пророка. «Я вимагаю від вас
не жертвоприношень, я вимагаю від вас любові. День примирення 1942 року вимагав жертвоприношень. Усе почалося з телефонного дзвінка із Братислави. Транспорт має відійти протягом 24 годин із станції Новаки, щоб він часно міг стикуватися з транспортом із Жиліни. Телефоністці, яка приймала цю телефонограму, випала з руки слухавка, і їй стало зле. Полгора після цього повідомлення негайно відбув із представниками єврейського комітету до Братислави з наміром поклопотатися там, щоб із новацького табору їм дозволили не відправляти транспорт. Гардисти були в стані готовності. Охорона посилилася, і рух на об'єктах завмер. Ніхто не був певен, що його не внесуть до списку приречених на вивезення. Сім'ї спакували все найнеобхідніше в дорогу і чекали. Побожні євреї постували, молилися, проказуючи слова про велич Господа і про його сувору ласкавість. Я не всидів на своєму місці у канцелярії об'єкта номер 3 і разом з іншими чекав поблизу комутатора на повідомлення з Братислави. Ми дочекалися його аж пізно пополудні. Іван Секелі сумним голосом повідомив, що, на жаль, їм не вдалося нічого вдіяти. Рознарядка впала на всі табори, у тому числі на Серить та Вигне. Зразу ж після цього надійшла друга телефонограма. Енергійний голос повідомляв, що транспорт із Новаків має відійти, навіть якби у цю справу особисто втрутився Господь Бог. На другому кінці дроту говорив сам Антон Вашик. Його телефонний дзвінок був реакцією на спроби перешкодити депортації з трудових колоній. Тільки згодом ми довідалися, що Вашина, Полгора і Гіндл, начальники трудових колоній, нанесли візит Антонові Вашику і просили його не забирати в них євреїв, бо вони їм потрібні. Візит роздратував короля транспортів. Він став погрожувати, що накаже їх заарештувати, якщо вони чинитимуть спротив транспортам, бо вже ні звідки брати євреїв для їхнього комплектування. Я повернувся на об'єкт номер 3. Перелякані люди приходили до мене і розпитували, що з ними буде і чи немає якихось новин. Я повторював одне й те саме, що нічого не знаю. Але вони мені не вірили, просили, лаялись. Жінки плакали. Ніколи до того і ніколи опісля я не відчував такої безпорадності відчаю. Усі ці люди за короткий час приросли мені до душі. Були вже сутінки, коли настала черга об'єкта номер 3. Ми перші побачили на путівці легкове авто коменданта табору. Він повернувся з Братислави і нагримав на підлеглих, чому список відібраних для транспорту й досі не готовий. Список склали дуже швидко. Підставою для внесення до нього були похилий вік, хвороба, багато дітей, просто непродуктивність. Здорові й молоді раби ще мали надію залишитися. За легковим авто коменданта табору поволі приповзли вантажівки під брезентом і нарешті примарширував загін гардистів, лиховісно-чорних у святкових сутінках судного дня, дня великого примирення з людьми і з Богом. Вони стали у воротях, розтяглися вздовж огорожі і до окремих бараків. Оголошувати збір не було потреби. Люди поволі самі вишикувалися, самі сходилися з усіх бараків на простір перед канцелярією об'єкта. Було малоймовірно, щоб мене теж несли до списку приречених на вивезення.
А втім, якби це і сталося, я легко міг утекти в недалекі гори. Але думка про втечу тоді мені навіть не приходила до голови. І я був невидимими узами пов'язаний із тим, що діялося на території об'єкта. Для втечі потрібно було багато сили, не лише через небезпеку, яка на кожнім кроці чигала на втікача, але й через почуття сорому перед родинами, які вишикувалися перед об'єктом. Обтяжені дітьми, вони не мали іншого вибору, хіба скоритись. Я не знайшов у собі сили, щоб утекти. Мені завжди хотілося мати сестру, маленьку сестричку, таку, про яку співають у пісні пісень. Але у мене був хіба старший брат, а молодший брат у сім'ї, як відомо, існує для того, щоб старший брат усіляко його кривдив. Можливо, саме тому я полюбив семирічну дівчинку Бланку. Її батько був кравець, убогий єврейський кравець, за якого нікому було заступитися на цьому світі. Такий кравець, до якого приносять хіба латати одяг. Такий кравець, що є об'єктом усіх погромів і нещасть, які можуть звалитися на голову євреїв. Він був побожний. Чорноволосу й голубооку Бланку я носив на плечах, вирізав їй із дерева примітивні іграшки і бринькав на гітарі. І ось тепер вона стояла з маленьким клуночком за плечима. Я мовчки попрощався з кравцем та його дружиною. «Ти приїдеш до нас, егеш?» – запитала Бланка. Її голубі очі були чисті. «Я не хочу ні в кого викликати співчуття. Усе це вже давно минуло і перегоріло майже дотла. Нові й новіші страждання інших людей та в інших місцях відтіснили ці дні в історію. Того дня я забився у спорожнілий куток нашого об'єкта, ліг до лілиць на землю і заплакав. З того, що діялося на території об'єкта номер 3, можна було зробити висновок, яку ціну має життя у польських таборах. Люди втрачали своє ім'я. Ім'я більше не було оменом, знаком долі. Воно мало вже тільки орієнтаційний характер. Людина у множині – лише маленька часточка великої кількості, поділеної на бараки й вагони, імена з перших 5 десятків, з других – з третіх. Потім ім'я було вже ні до чого. Воно обернулося на число. Відтепер євреї й гардисти вже не мали імені. Умирати на очах публіки як герой при повному озброєнні – благородно. Але вмирати на смітнику, як біблійний Іов, як нікому невідомий свинар із східнословацького села чи чоботар із топольчанського передмістя – сумно і гнітюче. Великі історичні драми мають своїх героїв. Через їхнє сприйняття оцінюється драма події. Невідомі ж воїни, тільки лаштунки тла. Тут гинули лаштунки. Усяке страждання, загальнолюдське, байдуже, чи воно єврейське, чи чиєсь інше, пане фюрст. Ну, звісно ж, тільки вам треба було у цьому переконати тих, хто спричиняє це страждання. Поїхав сліпий батько Еріха Поліцера з дружиною. Він нічого не бачив, але того, що почув, було досить, аби він міг собі уявити, що діється навколо нього на сумному просторі об'єкта і в бараках. 17-річного Еріха заховали його співжильці. Батько Еріха до того, як утратити зір, учителював у Тренчині.
Веріха було хворе серце, і в бараку він грав хлопцям перед сном на гармонії або на скрипці. Мати просила його, щоб він цього не робив, бо чого доброго накличе цим на себе біду. Його можуть відібрати до транспорту, бо він не працює, тільки грає. Він загинув трохи згодом у дні словацького повстання. Мені з великими труднощами вдалося зупинити від бездумного стрибка у смерть і Леопольда Фрідмана, чиє письменницьке ім'я пізніше пов'язувалося з тематикою війни, людського приниження, з пошуками відповіді на кардинальні питання життя. Перепади людської поведінки від злету до падіння не покидали Лаголу як творчий імпульс аж до смерті. Я познайомився з ним 1939 року у Братиславі, коли працював вантажником у великому млині Шиндлер і Єдлін. Мені жилося тоді добре, як ніколи до цього. Хоч мішки були важкі, але за них непогано платили. Ми носили їх відрядно, за акордну плату. Досі слово «акорд» у мене асоціювалося з музикою. Платню ми отримували щотижня. До млина я приходив у цивільному, перевдягався у спецівку, після роботи міг прийняти душ, і з млина знову виходив як цивілізована людина. Решта робітників були переважно братиславські німці, одначе всі вони ставилися до мене більш-менш приязно. Нашого першого бригадира звали Цезар, другого – капітан, і обидва вони були гідні своїх імен. У порту ми вивантажували з пароплавів зерно, у млині – вантажили у вагони фураж та борошно для Третього рейху. Леопольд мешкав на Валунській вулиці. У нього була худенька мати, старший брат учився на співака, молодший, трохи хирлявий, в окулярах, мусив перервати навчання. З Леопольдом ми просиджували вечорами в його мансарді повній книг. Він грав на мандоліні італійських, іспанських і французьких пісень, сербські коло і єврейські мелодії. Писав вірші і оповідання, малював. Був моїм першим єврейським другом. Ще до нашої зустрічі багато подорожував, побував у Франції. З другом Ярославом Ташиком об'їздив навіть Алжир. Я його обожнював. Коли вибухнула війна з Радянським Союзом, його призвали на військову службу, яку він відбував у трудовій частині. Там він написав вірша про Москву, про те, що її можуть сплюндрувати, але вона не впаде, бо вона дала життя радянським людям і має право вимагати його від них заради себе. Вірш нелегально ходив серед воїнів у формі листівки. Заключні строфи вірша не можна читати без хвилювання навіть через багато років. Верніть фінським скелям зажуру незмінну, й ожилим степам думе-думу дозвольте пророчу. Навчала вас ясності зору, зумійте заплющити очі, якщо вже упасти судилось мені на коліна. Палаю стократ червоніше я нині, неначе на грудях землі закривавлена рана. Коли заселявся об'єкт номер 3, до табору приїхала Леопольдова мати з молодшим сином. У колонії розводили ангорських кроликів, і Леопольдова мати була єдина, хто вмів прясти на ножній прядці, майстерно розкрутити веретено й обернути вовну на нитки. Улітку 1942 року Леопольд написав мені листа. Він переховувався від транспортів у Східній Словаччині, в Сланських горах, і хотів стати членом трудової колонії,
щоб бути разом з матір'ю і братом. Тоді вже треба було платити за можливість бути в'язнем у новацькому таборі. Грішми або якимись пристроями. У Леопольда не було ні того, ні того. Я потай провів його на об'єкт номер 3. Облік у колонії, зрештою, ніхто строго не контролював. Одним євреєм більше чи менше – це ні для кого не мало особливого значення. Він працював у проєктній конторі будівельного управління. Креслив, малював, писав вірші, грав на мандоліні й співав нам. У табірній їдальні йому дозволили вивісити свої рисунки та картини і розповідати про свої мандри світом. Він був родом з Орави, але прижився в Братиславі і любив її як своє друге рідне місто. Щоразу, коли бував там, відвідував художника Яна Мудруха, у якого свого часу брав уроки і якого дуже любив. Розказував, що Мудрух малює букети, яблука, глечики, що не малює нічого такого, що могло б служити підтримці режиму. Завжди розповідав про нього з великою любов'ю. Коли я через багато років заприязнився з художником Мудрухом, то він був здивований, що я знаю про нього багато подробиць, що знаю також його учнів і друзів, художників і письменників. Йозефа Штурдіка, Вільяма Хмеля, Ладислава Гудерну, Міхала Поважана, Рудольфа Фаброго, Павла Бунчака і Яна Рака. Ці та інші імена, які мені були ще до того відомі з журналів, ожили в Леопольдових розповідях. Попри сумну ситуацію, в якій ми опинилися, ми знали, що не всі люди – антисеміти і фашисти. У зустрічі з частиною мистецького світу в особі Леопольда це переконання набуло для мене конкретного виразу в іменах людей, в їхніх картинах і віршах, якщо вони випадково до нас потрапляли. Можливо, не подбає шукати прямого зв'язку між віршем і реальністю, але ми його знаходили, бо шукали для себе розради, підтримки, почуття спорідненості. Можливо, в поета Бунчака був інший намір. Можливо, він навіть не здогадувався про наше становище, але ми були йому вдячні за сумні слова. Коли вмирає все, що ми любили, наше кохання, яке ми поховали, порожнеча з хресним ім'ям смуток, розпростирає свої крила. Це була наша реальність. Молодшого Леопольдового брата внесли до списку приречених на вивезення. Він носив шпали і рейки з об'єкта, який розбирали, і стомлений заснув на роботі. Записати його до транспорту постарався запопадливий десятник. Оскільки в колонії була також його мати, то записали і її. Леопольда не записали, бо він не перебував на обліку. Він зголосився сам. Я один єдиний раз просив Полгору. Просив за Леопольда, за його брата і матір, мовляв, Леопольд Фрідман – художник, поет і музикант. Його дуже шкода. І хай би комендант пощадив Леопольда та його родину. Полгора був уже на підпитку і дивився на мене водявими очима. «Забирай собі всіх, усіх забирай собі», – повторив він. «Чому ти не забереш собі всіх жидів? Мені вони не потрібні, я віддам тобі всіх жидів, візьми їх собі». Потім розкричався, що посадить мене разом з ним у транспорт, щоб я забирався під три чорти з усіма жидами, щоб Бог тільки покарав його жидами. І тут же впав у звичний для нього стан пригніченості. Леопольд не хотів навіть слухати про те, що він залишиться, а мати з братом поїдуть. Я марно вмовляв його, що це нічого не дасть, якщо він поїде з ними,
їх зразу розділять, і матері він нічим не допоможе. З мого боку, це була не найкраща, але правдива аргументація. Уже тоді ми знали, що німці чхають на родинні зв'язки, що відривають чоловіків від дружин, дітей від матерів. Леопольд хіба що був би провів свою худеньку матір в останню дорогу. Змушений був би дивитись, як вона зникає у нього з очей у переповненому вагоні, не годен нічим їй допомогти. Я переконував його, а сам при цьому з докорами сумління думав про своїх батьків. Вони загинули, а я залишився живий і радів, що не був свідком їхніх останніх хвилин. Леопольд не дав себе вмовити. Щасливий чи нещасливий випадок посприяв тому, що в гарді служили й деякі мої крупінські земляки. Я попросив одного з них, щоб він зняв Леопольда з транспорту, поїхали вернери з Прєдвідзи, які вклали велику суму грошей у розбудову колонії. Поїхало молоде подружжя Вейлів із Тренчина, яке побуло в колонії всього кілька тижнів. Але поїхали й такі, які були тут майже із самого початку. Поїхав мовчазний Чоботар із передмістя Топольчан. Поїхали жінки з дітьми, які вже тоді були вдовами. Поїхали старі, немічні. Поїхала молодь без кваліфікації. Поїхали. Молода жінка впала навколішки й обнімала чоботи коменданта табору, аби він дозволив залишитись її старим батькам. «Вайс! Де Вайс?» – кричав гардист зі списком у руці. «Який? Нас тут два Вайси! Все одно Вайс, не Вайс!» Коли в шеренгу став Гольдштейн, свинар зі Східної Словаччини, з шістьма дітьми, цього вже навіть для Полгори було занадто. Він вийшов на простір, став віч-навіч з вишикуваними євреями і подивився на них, хотів щось сказати, але йому забракло слів. Євреї, відібрані для транспорту до Польщі, і гардиський начальник стояли і пильно дивилися один на одного. Він не був господарем над їхнім життям, не міг їм його подарувати. Він був усесильний лише як виконавець зла. Міг пощадити будь-кого з вишикуваних приречених, але мусив замінити його кимсь іншим. Пропалюваний вогнем розпачливих поглядів, він у цю хвилину, можливо, усвідомив, що й ці приречені на смерть бачать у ньому лише жалюгідне, слухняне знаряддя. Хвилину стояв перед ними безпорадний, а тоді почав кричати. Голос його зірвався, і він повернувся назад до канцелярії шукати для себе порятунку в алкоголі. Гардисти заганяли відібраних для транспорту на машини і відвозили їх на станцію «Новаки». Зчинився розгардіяж. Дехто з відібраних не вийшов із барака, інші повернулися назад і заховалися. Полгора пив, пригнічений настрій змінювався в ньому нападами люті. Над ранок із станції «Новаки» зателефонував його заступник, що до двох сотень бракує ще близько двох десятків євреїв. Гардисти знову кинулися по бараках, і люди знову змушені були вишикуватись, щоб видати зі свого кола необхідну кількість жертв. Не обійшлося без кийків та жорстоких побоїв. Коли нарешті транспорт відійшов, комендант наказав телефоністці послати телефонограму до Братислави, що завдання виконано. Число відправлених євреїв коливається між 200 і 400. Він виходив із передумови, що решта таборів
виконали свої контингенти. Тієї ночі врятувалися наш барабанщик-крівачик, його висока худорлява дружина і брат. Невдовзі після від'їзду останньої вантажівки Полгорі забаглося послухати музику. І йому сказали, що з транспортом від'їхав і віртуозний музикант Крівачик. Він розлютився, чому його ніхто не запитав, чи Крівачик може їхати. На виконання наказу, переданого по телефону, його заступник змушений був відчинити на станції двері вагона і повернути Крівачика на об'єкт номер 3. Тремтячи від страху, той прийшов зі своїм віброфоном і зі слізьми на очах почав ударяти по блискучих пластинах, видобуваючи з них сентиментальну мелодію, яка відповідала душевному настрою Полгори. Після відбуття транспорту простір перед об'єктом номер 3 був порожній і безлюдний, не як перед створенням світу, а як після його кінця. Люди в бараках спали і не спали, неначебто лежали на свіжих могилах. Гардисти після нелегкої служби пішли до каюльного приміщення. Того дня на роботу не вийшов ніхто. На об'єкті не було ніякої охорони, ворота стояли відчинені. Полгора підвівся і важкою ходою рушив в обхід об'єкта. Заглядав до кімнат, з яких від'їхали родини в повному складі. На столах залишилася неторкнута святкова їжа, яка чекала кінця посту. Він довго стояв у бараку номер 10, де жили неодружені хлопці, і прислухався до їхнього важкого дихання. Вийшовши з барака, ми зустріли п'яного гардиста Гашпара, який намагався зав'язати кілька подушок і перину у великий клунок. Гашпар належав до кращих гардистів. Він нікого ні разу не вдарив, ні над ким не знущався, любив тільки гроші й випивку. До служби в гарді торгував фруктами й овочами. Полгора дивився, як він марно силкується зав'язати в один клунок кілька подушок і перину. Помітивши нас, Гашпар нітрохи не збентежився, а діловим тоном почав пояснювати. Щоразу, коли відходить транспорт, ці кляті жиди мене опоюють, щоб я нічого не міг собі взяти. Інші гардисти вже набралися, ви не можете собі навіть уявити, брате начальнику, скільки вони вже всього набралися і повідсилали додому. А я не маю дома навіть пристойної перини. І це тому, що ці жиди щоразу мене опоюють. Я дуже шкодував, що в цю хвилину поруч мене був начальник колонії, інакше Гашпарові було б не переливки. Полгора люто зиркнув на мене і зітхнув. Твоя правда, брате Гашпаре, щоразу, коли в цих жидів кепські справи, вони хочуть нас опоїти. Але так у тебе нічого не Іуда Маккавей, вибору немає. Якщо ж розважити, що смерть колись спостигне вас, і не на бойовищі, і що в боротьбі за кращі блага, волю і вітчизну, за закони і благочестя ви зможете здобути вічну славу, то вам треба приготуватися і набратися духу, щоб завтра вранці на світанку зійтися з ворогами. Флавій Йосиф з іудейських старожитностей. Друге відхилення. Я розповім, як ми організувалися у трудовій колонії євреїв у Новаках, як нагромаджували зброю, як готували гірські табори й криївки, як шукали скарби і нічого не знайшли. Та перш ніж я про все це розповім, хочу висловити ще кілька думок і оживити все те,
що пережито, що немовби було продовженням наших розмов, коли ми, замкнені на зосереджувальному об'єкті, чекали на транспорт. Без них моє свідоцтво могло б видатись тільки переліком фактів, які у Великій війні мали не більше значення, ніж ефект однієї гранати, а може ще й менший. Можливо, моє свідоцтво неточне, можливо, я наговорив у ньому всякої всячини, такого, про що не повинен був говорити, і розповідаю про щось таке, що не має ніякої ваги, а те, що її має, обминув. Але те, що я вважаю найголовнішим, відповідає історичній правді. Тисячі людей із новацького табору справді було вивезено до Польщі, і більшість із них там знищено. У березні 1942 року зі Словаччини вивезли 5 тисяч, у квітні – 18 тисяч, у травні – 19 тисяч, у червні – 12 тисяч, у липні – 5 тисяч. За кілька місяців загалом 59 тисяч євреїв. Тих, хто потім тимчасово врятувався у трудових колоніях у Новаках, Вигнях, Середі, розстріляли невдовзі після відступу словацьких повстанців у гори. Тих, кого не розстріляли на місці, вивозили із Середі до Польщі і продовжували там убивати. У концентраційному таборі в Середі працював такий собі Грегор у картотечному відділі і складав для себе списки транспортів. Вивозили євреїв і повстанців, яких німці схопили після відступу повстання в гори і не повбивали на місці. Цифри він переписував із рапортів, що подавалися вищому органові. За період із 30.09.1944 по 30.03.1945 року із Середі було вивезено 11 532 особи до Освєнціма, а згодом і в інші табори. Останній транспорт було відправлено до гетто в Терезині. До загальної кількості 500-600 осіб входили полонені партизани, а також ті, хто їм допомагав. Розстрілювали і в Середі. Найбільше було розстріляно 23 вересня 1944 року в ніч, яку назвали Варфоломіївською. Тієї ночі в таборі влаштували похід в'язнів, і під час цього походу з ними жорстоко розправилися. Це робилося в присутності коменданта табору гауптштурмфюрера Алоїса Бруннера, співробітника Ейхмана, який ще в 1943 році брав участь у депортаціях євреїв із Франції. Моєму свідоцтву можна закинути упередженість, але цифрові дані невблаганні. Інший свідок на моєму місці побачив би ці події інакше. Проте без цифрових даних їх могли приховати або навмисне затуманити. Якщо про ті часи писатиме хтось неупереджений, що не переживав їх, не спостерігав зблизька чи з певної відстані, або не був їхнім учасником, то йому не завадило перед тим, як написати першу фразу, глянути пильно в дзеркало і замислитись, що може ховатися за його обличчям, а також над тим, що ховається за незмінними цифровими даними. Ми вважали, що робимо щось дуже важливе і серйозне. Не озброювалися тільки тому, що не хотіли наражати на небезпеку своє життя. Кожен, хто бере в руки зброю, мусить рахуватися зі смертю. Була війна. І невдовзі після того, як із Словаччини почали відходити транспорти, ми вже майже все знали про табори смерті в Польщі. Смерть була присутня в наших думках навіть тоді, коли про неї вголос
ніхто не згадував. Серед нас не було жодного такого, кого б вона не відвідала, не вирвала когось із кола його родини. І все ж завдяки смерті, якій ми не могли протидіяти, як і постійній негоді, ми думали про життя. Ми переконували себе, що наша смерть повинна допомогти майбутньому життю, в якому людей не кривдитимуть тільки тому, що вони євреї. У цій вірі ми були одностайні. Традиційні філософування, що євреям судилися тільки страждання, ми вважали несерйозними. Ми розуміли їх як фаталізм. Він, звичайно, був притаманний і нам, молодим, однак ми його відкидали і заглушували в собі. Ми хотіли боротися, сповнені надії, що виберемо собі вітчизну. Одні думали про омріяну вітчизну пращурів, інші про ту, яку ми вважали своїм природним домом, у якому народилися, до якого нас перев'язало життя, хоч воно й було страдницьким. Ми не могли мати інших цілей, бо за віком належали до покоління, яке тільки надозріло. Апокаліптичним пророцтвом із Біблії могили викинуть предків, нащадків, спостигне кара, керувалися наші судді. Рішучість, з якою ми йшли із табору просто на фронт, не послаблювала нашого обов'язку сплатити неминучу данину, пожертвувати своїм життям. Ми про це не забували. Нерівноправне становище гнітило нас і перед лицем смерті. Міру угодовства з фашизмом не слід лишати поза увагою. Те, чого в часи фашизму здавалося було аж надто чи принаймні достатньо, з часової відстані видається дуже маленьким. Особливо після того, як фашизм розкрився нарешті у всій своїй облудності. Міру угодовства з фашизмом не слід ні применшувати, ні перебільшувати. Так само, як і докори дітей своїм батькам і обвинувачення їх у пристосовництві та капітулянстві. Бо є велика різниця в тому, як поводився гардист, жорстоко і по-садиському, даючи вихід своїй агресивності, чи навпаки, поводився бодай так, щоб життя у сфері його дій було більш-менш стерпне. Про алібізм теж не варто заднім числом створювати легенди. Інформація про долю євреїв була недостатня й усіляко приховувалася. Навіть жителі найближчих до новацького табору сіл не знали, що діється за його дротами, поки з ними не налагодився всякий такий контакт. Спочатку навіть німці не знали, що діється в Освенцимі, у Треблінці і в Майданику. Вони могли про це тільки здогадуватися. Навіть євреї, яких привезли до таборів смерті, не вірили, що замість лазні вони йдуть до газової камери, а потім у спалювальну піч. Відомий вислів американського генерала, який відвідав після війни Освенцим. Це занадто страхітливо, щоб це могло бути правдою. Людська уява за своєю природою не здатна сприймати на віру картини, на яких немовлят підкидають у повітря і настромлюють на багнети. Погодитися з тим, що хірургічні експерименти можна робити на здорових людях без наркозу, що людей можна спалювати як стоси дров. Природний закон моралі протестує в людині проти таких картин. Документи можуть бути переконливіші за живих людей. Один із них свідчить, що все, пов'язане з остаточним розв'язанням єврейського питання, доручалося елітним частинам, які під виглядом виселення фізично знищували євреїв. Це мало триматися в суровій таємниці.
У розмові з Генеральним штабом у травні 1939 року Гітлер визначив ці засоби приховування, сформульовані як закони змовницької організації. Перше. Ніхто не повинен бути втаємничений у те, що знати йому не дозволено. Друге. Ніхто не повинен про щось довідатися раніше, ніж йому буде дозволено про це довідатися. Третє. Ніхто не повинен знати більше, ніж йому дозволено знати. Приховування правди мало цілком практичне значення. Якщо жертви не знатимуть, що на них чекає, то вони будуть поступливіші, не збунтуються. Якщо населення не знатиме, що чекає на жертви, то ймовірність того, що хтось виступить на їхній захист, буде виключена. Приховування, пов'язане з підсиленням ненависної демагогії, яка викликає масовий психоз і страх, ізолювало жертви, позбавило їх тилу, завдяки чому кати могли діяти вільно і безперешкодно. Люди про це не знали, але могли здогадуватися. Небажання бачити не повинне виправдовуватися необізнаністю. Але й із того, про що їм було відомо, можна було здогадатися про все інше, хоч і не в повній його страхітливості. Коли Гітлер прийшов до влади, було вже запізно. Наслідком провини й ганьби в кінці є легковажна необізнаність на початку. Людина не має права відмовлятися від здатності щось уявляти собі точнісінько так, як утрату розуму виправдовувати непоінформованістю. І тут я змушений навести такий приклад. У протоколі процесу над Вашиком у Народному суді від 26 березня 1946 року записано. І тільки коли почали вивозити євреїв з Угорщини, стало загальновідомо, що німці з угорських євреїв роблять запашне мило, про що відкрито говорилося в Братиславі. Я до єврейського питання не мав ніякого стосунку і через те нічого конкретнішого про його розв'язання не знаю. Чиновник Міністерства внутрішніх справ, що виступав на цьому процесі як свідок, і справді міг знати тільки те, про що говорилося в Братиславі. Але до розв'язання єврейського питання в Словаччині він таки був причетний. Угорських євреїв почали вивозити в 1944 році, а за рік до цього він підписав офіційного листа, адресованого Вашикові. На підставі сьогоднішньої розмови з паном президентом республіки пан міністр віддав наказ якомога суворіше діяти стосовно євреїв. Він віддав наказ про концентрацію всіх євреїв і про відкриття з цією метою нового табору. Водночас пан міністр скасував будь-які дозволи на подорожування євреїв. Винятки для євреїв тепер можуть бути піддані перегляду, а для декого, можливо, скасовані. Чиновник, мабуть, підписав те, чого не читав, а якщо й читав, то не забажав пофантазувати, яка доля може спіткати євреїв, стосовно яких він має діяти якомога суворіше. Якщо він прочитав цього листа, то йому не треба було володіти здатністю до поетичної уяви. При наявності, бодай, крихти цікавості, він міг здогадатись або й довідатись, що робить відділ, який очолював Вашик. Можливо, він і справді цього не знав. Багато хто з фахівців із розв'язання єврейського питання після війни заявляли, що не знали про ліквідацію євреїв у таборах смерті промисловим способом. І, можливо, не кривили душею, але, поза сумнівом, вони в такому разі втратили не лише розум, а й здатність фантазувати та цікавитись тим, що діється навколо них. Іуда також не знав, що Христа розіпнуть, коли виказав його.
інакше він, мабуть, не повісився б. Пам'ять буває милосердною до свого носія, але навряд чи вона здатна приховати написане і підписане. Єврей – не людина, він тільки подібний до людини. Чи є різниця між людиною, яка цю фразу вимовила і написала, і гардистом, який нагаєм заганяв людей до вагона, чи орднером, який заганяв їх до газової камери? Чи є різниця між злочинцем на платформі, де відбирали жертви до транспорту?